слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Нам усім так хочеться, щоб світом правила любов. Та однак у реальному житті усе буває інакше. І все ж люди не перестають бачити сни про досконалий світ, у якому панує добро і злагода. Чи не це внутрішнє бажання спонукує багатьох до пісень, у яких оспівуються піднесені почуття доброзичливості та любові? Але звідкіля воно прийшло до нас? Ми знайдемо відповідь на це хвилююче питання у Святому Євангелії – джерелі Божественного Откровення. Ця книга дає нам відповіді на питання – хто і що править світом? Що є найважливішим у житті і визначає все навколо? Як побудувати життя, щоб воно випромінювало щастя та любов для нас і наших близьких? У Євангелії від Матфія йдеться про те, що одного разу до Ісуса прийшла людина посперечатися щодо деяких тонкощів правил поведінки і законів. У ті далекі дні багато хто також ретельно шукав вихід з політичної і духовної кризи. Побудувати суспільство, у якому панували б мир і згода – от бажання всіх часів і всіх народів. Той, що прийшов до вчителя з Назарета, названий у Писанні законником, мабуть тому, що займався дослідженням та поясненням законів. Його питання ми знайдемо в Євангелії від Матфія у 22 розділі. Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Послухайте, яка коротка, але всеосяжна відповідь була дана Христом. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею твоєю, і всією своєю думкою. Це найперша і найбільша заповідь. Друга ж однакова з нею: люби ближнього свого, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Ці слова нашого Господа дають зрозуміти, що саме любов повинна правити людьми та їх світом. Таким був споконвічний задум Божий стосовно створеного людства. Про це Всевишній безперестану нагадував через патріархів і пророків. І це послужило основою та змістом написаного на кам'яних скрижалях закону, що був вручений Мойсеєві на горі Синай. Але одне – бажати і говорити про це, а інше – практично застосувати. У житті нерідко наші слова не збігаються зі справами. Бог так не чинить ніколи. У наведеній вищій відповіді Ісуса є два слова, на які варто звернути увагу. Назвавши любов до Бога першою і найбільшою заповіддю, Христос говорить про наступну. Друга ж однакова з нею. Що значить однакова? Слово, перекладене на нашу мову з давньогрецької, як однакова, в оригіналі означає щось точно такої ж природи, однієї природи, спільного походження. Очевидно, це дуже важлива думка, оскільки пізніше в Євангелії ми знаходимо, що апостол Йоанн також звертається до неї. «Як хто скаже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить, той і брата свого любив». Перше послання до Йоанна, 4 розділ. От чому древні пророки різко засуджували релігію, що не вчить любити людей. Відсутність головного тривожить Бога. Так, пророки завжди засуджували помилкові релігії язичників. Але особливо їхній осуд був спрямований на тих, хто претендував на те, що є служителем справжнього богопоклоніння.
Так, наприклад, Господь повідомляє пророку Ісаї, що він не бажає звертати увагу на пости і молитви тих людей, що продовжують гнітити і кривдити бідних та знедолених. Справжній піст, виявляється, полягає не в тім, щоб просто утримуватися від вживання якоїсь їжі або відмовитися від неї взагалі, а в тому, щоб розділити з голодним хліб свій, позбутися від кайданів неправди. Історія перших дітей Адама та Єви наочно показує нам взаємозв'язок між стосунками з Богом і стосунками з ближнім, з братом. Читаючи в Біблії цю сумну оповідь про те, як сталося перше братовбивство, тобто перший випадок, коли замість любові і взаєморозуміння прийшло справжнє лихо, ми неодмінно знайдемо, що Господь застерігав і прохав Каїна, старшого брата, змінити своє ставлення до молодшого. От як про це написано в книзі Буття, 4 розділі. «І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався, і чого похилилося обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати». Жахливий злочин ще не вчинено. Авель ще живий і радіє тому, що зробив те, чого бажав Бог. Убивство ще не сталося, а Господь уже попереджає Каїна про небезпеку. В дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання. Бог указує Каїнові на справжню причину, що не дозволяє йому, як колись, піднімати обличчя своє до небес, до Бога. Це ще навіть не вчинок, це лише намір, бажання. Але саме бажання зла вже названо гріхом, злочином. Господь бачить, як у серці Каїна стрілися суперечливі бажання. І словом своїм він ніби ставить Каїна перед дзеркалом. У цьому дзеркалі видно і серце, і відкриті двері, і щось темне поруч із дверима. Це гріх, що підстерігає. Гріх зустрічається з любов'ю і витісняє її. Бажання добра братові своєму виштовхується за двері, і в серці починає господарювати бажання зла. Вчинку передувала боротьба бажань, але результат її був вирішений. Адже Каїн злий на Бога, він виявляє невдоволення божественним рішенням і тепер з легкістю бажає зла своєму братові. Він тільки що порушив найбільшу заповідь і тепер готовий легко переступити через другу, подібну до неї. Він поступається князеві пітьми, пануванням над дверима свого серця. І в душу потрапляє чорний потік зла. Каїн убиває Авеля. Ворожість до Бога і ненависть до брата – це зло однієї природи, і воно завжди діє подібним чином. Щоб врятувати людство від цієї страшної трагедії, позбавлення права на спілкування з джерелом любові та миру, у наш грішний світ мусів прийти Спаситель, щоб пройти через Голгофу. Убивство Авеля стало першою раною на тілі Христовому. І нині, коли лють і злість, прокльони і ненависть до ближнього скипають у наших серцях, вони болісно ранять любляче серце нашого Спасителя. Злість на ближнього і невдоволення Богом – це гріх однієї природи. Часто відбувається так, якщо нас дратує Бог, то незабаром почнуть обурювати і ближні. І навпаки, роздратування на ближніх приводить до відсторонення від Бога. Коли гріх спрямовується до наших дверей, Господь закликає оберігати вхід нашого серця, протидіяти дияволові, опиратися недоброзичливості. Буває, що сили вже майже вичерпалися, але в душі ще горить бажання жити справедливо, чесно, у мирі, хоча ми так звикли чинити, як усі, і тому опиратися злу у нас уже немає сил. Ми не перші, хто спробував це. Апостол Павло у 7 розділі послання до римлян так описує свою внутрішню боротьбу. «Бажання добра лежить в мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу». Як же це нам знайоме? Скільки разів ми давали собі обіцянку, що завтра
або в крайньому випадку з понеділка почнемо нове життя. Скільки разів ми вирішували відновити мир у родині, скільки разів ми збиралися стати стриманими в розмові, бути приязними у стосунках. Але спливає якийсь час, і сумний досвід апостола знову повторюється і в нашому житті. Чи є у такому випадку шанс змінити звичний плин життя? Чи є можливість виставити зло і гріх за двері нашого дому, нашого серця, щоб знову радіти тим затишком, коли править любов? Будьте певні, вихід є. Ми здатні не тільки бажати, але й творити справи любові, добра і милосердя. Апостол Павло вихід знайшов. Він свої міркування про внутрішню боротьбу між бажанням до добра та небажану дію зла завершує радісним вигуком. Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Це ентузіазм від здобутої перемоги. Чому ж апостол бачить у Христі свого Спасителя? Чому Син Божий є для нього тим, хто так спонукує до бажання творити добро? Тому що все інше він вже спробував. Він намагався бути благочестивим віруючим, дотримувати всіх постів і служб, виконувати усі тонкощі закону. Готовий був вести нещадну боротьбу з усіма інакомислячими. Він намагався насадити істинні принципи, вдаючись навіть до насильства. Бажання облаштувати суспільство, де праведні живуть і глибоко шанують Бога, було настільки велике, що він був готовий застосувати крайні міри до усіх, хто думає інакше, поки не зустрів на шляху Ісуса, поки ясно не усвідомив, що бореться не там і не з тим. Зміна бажань і долі нашої є можливою лише в Господі і лише Його методами. Якщо дотепер ваші спроби на добро були не зовсім успішними, не впадайте у відчай. Якщо шлях добра виявився нелегким, не дивуйтеся. Якщо найкращі ваші бажання і дії були незрозумілі й осміяні, безсумнівно, ви обрали вірний шлях. Господь підтримає вас у ваших добрих починаннях, тому що цього бажає Він. Хоч темрява скрізь навколо, як страшно, і я йду за Ісусом в пустині земній. Він моя надія, моє він життя. Хоч темрява скрізь я йду за Христом, мене він веде. Він моя надія, моє він життя. Хоч темрява скрізь я йду за Христом, мене він веде. Радіопрограму провели Іван і Агнеса Чернички. Якщо у вас виникають питання, пишіть нам на адресу заочної біблійної школи. Київ 71, поштова скринька 36. Або відвідайте наш сайт в інтернеті www.nadia.in.ua. До наступної зустрічі. Мене він веде, вдалі бачу я небесну країну. Хоч темрява скрізь я йду за Христом, мене він веде. Коли я прийду в обіцяну землю, там сльози обітре Спаситель мені. Тоді я побачу лице мого Спаса. Скінчиться нужда тут на цій землі, о слава Йому!